Планета кіно. Це щось. Я принцеса Латте, і я нічого не боюся. Їжаки справжні відлюдки. Та мені начхати, я сама про себе подбаю. У нас серйозна проблема. Це лише питання часу, коли струмок зовсім засохне. Хоробрий герой мусить піти у ведмежий ліс, щоб повернути магічний камінь води та наповнити струмок. Стариган просто з дуба рухнув. Я піду. Мала їжачиха ще божевільніша за крука. Простого дякую буде достатньо. Двоє нерозлучних друзів. Тут дуже небезпечно. І повно диких чудовиськ. Сам ти чудовисько. Нема тут ніяких. Ой-ой. Тікай! Вирушать. Мала їжачиха та притрушена білка хочуть забрати магічний камінь води. Самі скоро побачите. Камінь води буде моїм. У чудову подорож. Лате, стережися. Щоб урятувати ліс. Вам треба триматися разом. Не чіпай мого друга, бо матимеш справу зі мною. Я хочу додому. Не бійся, все вийде. Камінь мій. О, тепер я бачила все. Ти найкращий. Пухнасті бешкетники. Ми супер, супер-пупер. У кіно з 20 лютого.